Вітаю. Це програма «Проявлення». Сьогодні ми разом з вами. Сьогодні ми разом з усією Україною. Слава Україні! Героям слава! Життя не зупинилося, життя продовжується. Ми продовжуємо з'ясовувати та проявляти усі лічності та ліцедіїв, які за ці дні, за ці тяжелі і непрості дні для нашої країни, появились і проявились. З нами в студії експерт, з нами в студії небайдужа людина, з нами в студії наш ведучий, з нами в студії наш брат, побратим і патріот Влад Войцеховський. І сьогодні програма «Проявлення» в непросте час, в простих условиях, зовсім в новому форматі. Ми будемо обсуждати, хто і як проявився від міжнародних арен до місцевих на фоні агресії Росії, на фоні неприкритої і відкритої тепер уже війни, о которой надо и надо говорить так, как есть. Влад, добрый день. Вітаю, Руслане, хоча ми з тобою з самого ранку, да, і вже не один день. Я, знаєш, що на початку тобі скажу, яка вдала назва програми «Проявлення»? Я ще коли до війни, я думав, у мене більше туди були аналогії з «проявитель», «закріпитель», щось таке. А от зараз, да, дійсно, зараз просто проявляється, хто в плюсах, хто часи, в мінусах. Часи проявлені. Але вже зараз ти або по цю сторону забору, або ти... І вже петлять некогда глибокий... і незачем. Тепер вже всі проявились. Проявились і лічності, і ліцедії, і лічини, які вони одягали, і ті маски зброшені. Мені кажеться, можемо говорити це в масштабах і мирових, политических элит, и мировых лидеров, и представителей стран, и представителей бизнеса, и финансовых институций, и просто до простых людей, до жителей, до наших с вами вот близких и понятных, даже до родных. Такие. Поэтому мы, уважаемые зрители, продолжим и начнем с блока обзора международного проявления, назовем это так. Міжнародна підтримка, яку отримала Україну в останні часи, останні дні, вона, мабуть, найбільша та найширіша за усі роки незалежності. Ми проявились черти і качества героїзму наших людей, патріотизм, которого, наверное, не ожидал ніхто із мирових лідерів крупних государств, не говоря уже о небольших странах Європи. Но всі встретили і прийняли це з огромним уваженням і підтримкою. Проявлення на міжнародній арені. Закрите небо для Росії. Так. Ну, над Європою Росія не літає, над Штатами не літає, над Канадою не літає. Ну, а куди їм ще літати? А зачем їм літати? Тут же і не на чим буде. Airbus закрив і відзиває. Лоукостери, які предоставляли в аренду самоліти для перевозок на російському авіаринку, закрили і відзивають свої транспортні средства і судна. Ми розуміємо, що, звісно, вряд ли їм хто що віддасть, але і літати-то вони сильно там далеко не будуть. Так я тобі скажу, що їм і ні на чому скоро буде літати, тому що весь російський авіапром, він же ж російський літак на 80% складається із неросійських комплектів. Тому, ну, долітає у них там якісь їхні ту. Обов'язково щось навернеться. А оскільки їм літати залишається, ну, там по Росії або туди в Африку нехай літають. Ну, хоча я думаю, Африка, слухай, Африка поки що мовчить. Якось отут вони допрацювали. Там поки, да. Поки тільки Індія підтвердила, скажімо так, свою підтримку Україні, підтвердила на дипломатическом уровне, хотя на нее рассчитывали и надеялись, все-таки большая страна и большой потенциал, плюс одна из тех, кого поддерживала Россия по старой памяти от СССР. Но я думаю, что еще и Чад, и Зимбабве, они, наверное, проявятся. Там парни такие. Да, тем более с калашами там ходили уже давно. Але треба сказати, що Індія, при всьому тому, що у Росії були сподівання на Індію, і там у них в пабліках можна було почитати, у нас там Китай, у нас там Індія, хоча і з Китаєм не все просто, але Індія, вона ж долучилась до блокування Росії системи SWIFT. Ну, розумієш, вони тепер будуть позбавлені навіть індійських ліків. Те, що вони будуть, знову ж таки, своєї медицини, своєї фармакології в Росії немає. Ні, фармакологія – це в основному тоді. Ілі європейська, звісних производителів, Байер, Швейцарія, ілі ж Індія, то, що було більш доступно і більш... Але і тепер навіть Індія, хоча вона в рази гірша, ніж західна фармакологія, вони почнуть дохнути. Ну, нехай їдять активірований уголь. Так, да, угля там хватає, але Кузнецький угольний басейн – більший.
продолжаем. Ну, Россия это, в общем-то, как бы большая страна, территории не только для самолетов, но и автомобильный транспорт. Гордились своим автопромом. До сих пор «Лада Седан», «Лада Баклажан». Легендарная модель. Да, и я думаю, что, в общем-то, там, да, не коснулась цивилизация развития автопрома российского. Может, только военный, и то все на старых дизелях. Поэтому отпраздновали недавно юбилей производителя дизеля, самого изобретателя. Но оказывается, что теперь-то ездить на своем придется, братьям. И снова ж таки, что такое свое? Ну, «Жигули» какие-нибудь, я не знаю, что там они еще будут делать. Але «Вольво», у них было спільне с «КамАЗом» виробництво. «Вольво» пішло з Росії. Як вони будуть робити тепер свої? Если позволите, ты пока держи, да, зрителей на этой картинке, а я возьму этот скрин, который я сделал. Буквально все уже паблики опубликовали из компаний, которые автомобильной промышленности. Мы понимаем, что это большие компании, которые уже агломерации составляют целые. Там множество марок у одной из компаний может быть. Так вот, BMW закрывает даже заводы, которые были сборочные заводы на территории России. Ну, уж тем более не идет речи ни о какой поставке новых автомобилей, экспортных или же комплектующих к ним. Chevrolet выходит, Cadillac выходит. Выходят компании группы Volkswagen. Volkswagen Group — это там пяток компаний входит в эту корпорацию. Audi, Jaguar, GMC, Land Rover, Skoda. То есть все те компании, группы компаний, которые принадлежат этой марке. А не треба ж забувати, що ж не лише мова йде про автомобілі, а ще про техніку, наприклад, сільське господарство. Конечно, Джондіри, тяжелая класи, строительная техника. До побачення. Працюйте на Нівах, чи що там у них є. Я навіть не щось знаю. Є, щось є, щось у них є. Газонокосилках. І то, і газонокосилок у них не буде. Это техника, это железо. А кроме железа простого, колес, двигателей, все-таки есть вещи, которые намного важнее и намного уже ценнее для образованного государства, для тех, кто живет в цивилизованном мире и в современном мире. Это интернет. Это интернет, это спутники, это наш теперь уже друг. Мы можем говорить об этом с искренней благодарностью. Илон Маск. Слава героям, героям слава. Он проявился не только как меценат и человек большой души, но и как тот, кто действительно следует за своими словами, своими поступками. Поэтому я даже не сомневаюсь, что когда мы победим, что этот человек будет у нас на презентации победы. Илон надел и поддержал нас не только материально и возможностями спутниковой связи, доступного интернета на территории страны. Сейчас мы объясним зрителям, да, о чем все, речь. Немногие понимают, да. Еще интернет. Также я вам хочу сказать, и Влад знает, это доступ к возможности позиционирования и получения информации со спутников, которые и имеет, скажем так, и, как сказать, руководит компанія Ілон Маска. Дивись, ну, мова про Starlink іде. Ми можемо, і очевидно, що ми будемо першою країною світу, яка може стати полігоном для нового абсолютно інтернету. Не того, якого ми знаємо, а це вже не 4G, не 5G, да. Супутникового. Тобто ми будемо технологічно в сенсі інтернету найпередовішою країною світу. Ну, йолки-палки. Плюс, опять-таки, ні для кого не секрет, для людей, понимающих, ну і навіть для зрителей ми об'яснимо, що це достатньо широкий і великий жест не в плані тільки денежних средств, це дорога історія, але це технологічний прорив. Технологічний прорив в організації средств комунікації на території України, в організації средств слідження, в організації средств отримання інформації, візуалізації комп'ютерних знімків, спутникових знімків, о размещении военной техники, о передвижении и т.д. и т.п. Здесь большой аспект закрывается этой помощью одного этого человека для всей страны, особенно в условиях войны. І треба сказати, наскільки вже побудований інтернет. Я до війни цього не знав, я спеціально поспілкувався з фахівцями, наскільки по-різному побудований інтернет в Україні і в Росії. У нас вальнути інтернет і там, типу, по плану шатдаун просто неможливо. У нас 15 тисяч провайдерів, які координують між собою потоки. Навіть якщо вальнуть там одного або кількох, або там один прийде на заміну іншому і поток залишиться. А в Росії інтернет централизованный. У них там они же привыкли жить, да, на рубильнике, да, они, да, в любой, да, момент должны отключить, чтобы люди не знали информацию, да, не получали. И я так чекаю, что наши друзья там из Anonymous або наши кибервиска влаштують. От в России шатдаун интернет цілком можливий. Чекаємо. Чекаємо.
Тем более анонимнусы подтвердились. Нехай б'ють у колокол, чи що там у них? Ну, у них же царь-пушка есть, которая никогда не стреляла, царь-колокол, который никогда не звенел. То есть множество символов, которые никогда не были прикладными. То есть символизм присутствовал, а эффективности ноль. Продолжим. Кроме информационных, технологических поддержки и помощи, конечно же, многие поддерживают, и мы об этом говорили, очень немаловажно, весь мир сейчас – это экономика. И любая война – это возможности экономические страны и экономический потенциал страны, в том числе и финансового сектора. Многие говорили о, ну и ожидали, вот несколько буквально суток, об отключении России от системы SWIFT. Вот как бы сформулировать и сказать, это то, что не позволяет нормально рассчитываться в электронном виде ни юридическим, ни физическим лицам, начиная от простых платежных карточек, к которым мы все привыкли, заканчивая платежами межтрансферными, межгосударственными, оплатами за энергоносители, международные фьючерсы, банки и все. То есть это большая поддержка со стороны европейских государств, но там тоже не все так было просто. Вот кто же у нас последние, одни из оставшихся держали оборону, не хотели подключаться, это проявились. Последними останними, як то кажуть, були у ці гонки по відключенню Росії від SWIFT, Кіпр, известный офшор, где большинство и российских, и других денег мира. И днепровских. И Италия – это Угорщина. Тому вот такая картина. Но это не повлияло никак на результат. Да, результат маємо. Результат маємо. Можно додати, кто еще проявился. Это наши дипломаты. Министр зовнішніх справ Кулеба, просто аплодисменты. Да. Він сказав, що ми SWIFT будемо догризати. Це якраз тоді, коли ще впирались оці останні Угорщина, Німеччина. От. І вони догризли. Вони молодці. А розуміючи, як це робиться, це дуже непросто, тому що весь Євросоюз... Це величезна, робота, да, потім робота технічна, бюрократична, да. І вони провели її буквально за двоє суток після прийняття рішення о відключенні. Ураган. Да, спасибо, респект и уважуха за такое решение, которое реально бьет по финансовому сектору. Мы это видим на аналитике по понедельничному открытию всех фондовых бирж. Угу. Мы увидели резкое падение котировок всех ценных бумаг, всех крупных компаний российских. Вы это видели неоднократно в интернете, в Фейсбуке, в средствах коммуникаций. А Сбербанк – единственный профильный банк, как бы национальный, мощный и сильный. Мы уже неоднократно говорили, рухнул в ноль. Я говорю, теперь еще стало, чтобы эти остатки подкупили китайцы тихонько как-нибудь фондовой бирже, и Сбербанк оказался в руках Китая. Або ми, ну, ми теж можемо взяти на сувеніри. Нам зараз російські акції нафік не потрібні. Баністика наука, да. Але ти знаєш, просто приємно було дивитись на оцей фінансовий графік, там Сбербанк щось це, і в один день жух. Спочатку один цент, потім взагалі нуль цент. Влад, я извиняюсь, да. Перебью. Мне подсказывают, у нас на связи в программу есть включение. Дайте, пожалуйста, нашего гостя. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Слухаємо вас. Ми в програмі «Проявлення», Д1, Дніпро, час війни, але ми говоримо про наявних, хто і як проявився у цій ситуації та які ми бачимо ефективні і неефективні дії як від стран, государств, личностей. Ваше мнение? Ну, мене зовут Ігор Дащенко, я уроженець міста Кривий Рог і вже 24 роки живу в Америці, в Нью-Джерсі. Ну, так, щоб... Надо же представиться, правильно? И пардон, да. Наверное. Я буду... Мне как бы легче говорить на русском. Может быть, кто-то из моих друзей или приятелей услышит на русском и поймут. Это нормально, у нас двуязычие. Мы с языком не воюем. Извините, еще раз. Мы с языком не воюем. Это нормально. Как вам удобно, так и общаемся. Я вибачаюсь, тому що українською в мене так не вийде гарно, як у вас, хлопці. Мені нема з ким спілкуватися тут поміж людей. Тому я скажу так. Я дуже рад, що світове спільство відреагувало, ну, відреагувало, як змогло. Тобто всі розуміють, всі знають. Во-первых, всі знають. Во-вторых, всі розуміють, що це... Ну, это просто какой-то кошмар, это ужас. Как можно
как можно в 21 веке вот так вот целенаправленно уничтожать страну, которая тебя породила. Это как, я не знаю, как взять и напасть на свою мать. Мне так кажется, потому что Киев – это столица как бы всей, наверное, славянской культуры. Всей, как они говорят, у Руси, хотя это как Рось называлась, да, по-моему, так. Вот. И то, что сейчас делает весь мир, они делают это правильно. Я бы, конечно, сделал, наверное, жестче, но мне кажется, что мы имеем дело с одним абсолютно больным, психически, наверное, больным человеком. Это вот за последнее время мне так кажется. И я даже, наверное, даже не кажется, я уверен в этом. Вот. Все вокруг, разумеется, понимают это все, но и хотят, чтобы это все закончилось как можно раньше. Я даже не знаю, что, как прокомментировать то, что они делают сейчас на моей родине. Они уничтожают города, они стирают с лица земли деревни. Ну, не деревни, наверное, ну, поселки. Да и города тоже. Посмотрите на Харьков, посмотрите на Киев, посмотрите на все вокруг. Это на людей, которые прячутся в метро, которые там рожают. И очень страшно, что эту информацию не доносят туда, в Россию, где люди об этом вообще не знают. А если знают, то в искаженной форме. Я просто имею возможность смотреть на все, скажем так, со всех сторон. Я включаю ненадолго, абсолютно ненадолго, я не выдерживаю российские каналы, которые еще работали до вчерашнего дня, по крайней мере, здесь транслируют и транслировали все, что они там говорят и как они орут, кричат и возмущаются, бьют себя в грудь, что вот надо все стереть, наверное, я не знаю. Стереть там надо одного человека только. Вы понимаете, наверное, но это... мне очень страшно сравнивать это с гитлеровской Германией, которая, в принципе, начинала так же. Вот система Геббельса, который занимался идеологией и тем, что они зомбировали весь свой народ. И они другой информации не знают. Но они воюют со своими бывшими братьями. Я не знаю, как назвать. Они братья, они нам, не братья. Не братья ни по духу, ни по крови, ни по совести. Скажи. Да как раз я не согласен, потому что по духу мы другие, абсолютно другие. Он воюет с такими же людьми, как он, но с людьми, которые почувствовали дух свободы. А когда ты почувствовал дух свободы, тебя загнать назад в клетку невозможно. Ты либо победишь, либо погибнешь. Поэтому не так. Мы, рабов до раю не пускають. Рабов до раю не пускають, тому ми не будемо рабами. Ми боремось за свою свободу, за свою незалежність. Так і є. Да, так і є. Так і є. Ви воюєте за свою незалежність, за свою свободу, за свою країну. Як казав президент Володимир Олександрович. Ваш земляк, до речі. Да, ваш земляк, до речі, з Кривого Рогу також. Що вам побажаєте? Я його знаю. Я не то, що земляк, я його знаю. Ми з ним разом дуже багато часу провели разом, як іще грали в КВН і так далі. Я його знаю, і він мене знає. І я пишаюся своїм президентом, я пишаюся тим, що він проявив себе просто як настоящий мужик. Несмотря на то, что его разрывают на все части, критикуют и так далее. Но как можно сделать из еврейского мальчика, мужчины, сделать неофашиста или неонациста, как они говорят, сделать какого-то, ну просто дьявола, как они это представляют. И они напали на страну, которую они якобы хотят освободить от фашизма, в которой не было этого никогда и не будет. И они это абсолютно цинично называют нашу всю
родную красивую землю пристанищем для фашизма и освобождает Европу от нас якобы. Это дурдом, это на голову не натянешь, ребята. Это то, что они там говорят, это просто полный идиотизм, в который они свято верят. Ну, ми, мабуть, подякуємо нашому гостю. До речі, я його знаю. Я пам'ятаю його ще по КВН, команда КВН. Кривий Рух Транзит. Да, Запоріжжя, Кривий Рух Транзит. Да. Запоріжжя, ну, ми пам'ятаємо, ми знаємо, ми теж мали з удовольствием КВНовське прошлое і знаємо, що є КВНовське будущее в цій країні. Пока... Ну, тільки не з Росією, не з Масляковим, однозначно придурка. Я, до речі, можна скажу, яка велика різниця. Я скільки шостий день сиджу в ефірі, і ми спілкуємось от такі включення з України і з там Америки, Штатів, Німеччини, ну, величезної кількості країн. Дуже велика різниця між тими нашими, хто є тут і хто є за кордоном. Тому що коли включаються тут українці, коли от вони все на собі все це відчувають, вони говорять: ми разом, ми стоїмо, ми до перемоги, Росія буде переможена і зустрінемось після перемоги. А коли включаються ці люди, вони ще залишаються в парадигмі якійсь старій. Вони починають: ой Боже, ну як же ти так, як же страшно, от вони ж називали нас брат. Все, це вже відійшло в минуле. Ми тут вже зрозуміли нову реальність і нову сучасність. Вони ще поки що не дійшли. Ну, можливо, тому що вони далеко, вони на собі це не переживають. Але це дуже велика різниця. Ми зробили дуже великий крок вперед. Влади, дякую. Окрім міжнародної підтримки, у нас множество людей, які проявили свою громадянську позицію, множество українців, не тільки, як ми зараз бачили в Америці, не тільки уїхавших на першій, другій волні еміграції, ну і зовсім недавно, які... в общем-то, проявили себя буквально в считанные часы, в первые дни. И одним из таких у нас, конечно же, стали и звезды, которые в разных категориях известные личности, спорт, культура и звезды международные. Мы сделали небольшую подборку для нас, для жителей, о том, кто из известных и публичных личностей как проявил свою поддержку своей стране в эти дни войны. If I could say something to Mr. President Putin, you are sowing death and destruction, and it's all on you. The Ukrainians didn't attack your country. You went in and attacked their country. Многие наши зрители, жители и не только нашей страны, а и стран мира теперь уже знают эти ставшие мемами известными высказывания известных личностей, даже тех, кто не проявлял свои взгляды, поддержки и позицию долгие годы, десятилетия. Такие как Хичкок, такие как Линк, которые, ну, всегда были как-то менее-более политичны, в этот раз не сдержали своих эмоций. А я ще скажу, потрібно згадати зірок, які свого часу дружили з Путіним, обіймали з ним. Де зараз Стівен Сігал, де Мікі Рурк, де Жерар Депардьо? Розумієш, вони вони старі люди, по великому рахунку. Їхня кар'єра вже там на вони хотіли зацепитися, як і він в прошлому. Але яка це ганьба на старості років залишитись покидьком в очах усієї світової спільноти, а вони люди більш-менш зрозумілі. І завершити свою кар'єру, все, про їхні імена можна забути. Це теж проявлення.
Да, також проявлення у всьому. Деякі личності лицедії проявилися і в перші дні, і пробували мімікрувати, як ми з тобою вже говорили. Да, да, там... Це така животна, така, да. Світа лобода, яка небудь. Є. Дайте нам світу лободу. А, да? Да, ну, ми не будемо пускати ці соплі, як ти говориш, слюні в ефір. У нас є скріни. Там же є і, да. Це огидне відео, це просто. Вона наскільки лицемірна, вона наскільки показова. Вона реально, вона жодного слова на підтримку своєї країни не сказала. Вона починає розпускати ці соплі. Ой, як же так, як все це страшно. Сіті, помогіть. Давай, да-да-да. Нам нужен мир. Вона не говорить, нам нужна, потрібна перемога. Вона говорить, нам нужен мир. Тобто капітуляція. Непонятно, кому їм, да. Нам нужен мир, но только ценой победы, только ценой полного смещения любых видов вооружений и сил на границе до 2014 года. Мы знаем свои требования. Это те требования после первого раунда переговоров, которых российская делегация, как бы сказать, прилично в эфире офигела, да, и взяла перерыв. Причому ми маємо силу і ми маємо всі мотиви висувати саме ці вимоги. Вони абсолютно законні і вони виходять з точки зору здорового глузду. І міжнародного права, тому що до сих пор ми в рамках міжнародного права пострадавша сторона во время воєнної агресії. І це підтверджено і Міжнародним судом по правам человека, і начавшимся розслідуванням Всемирного суда в Гаазі, який вже зробив своє заявлення о том, що буде против Российской Федерации заслушивать дело, в общем-то, и генеральным прокурором, который сказал, что тоже будут об этом поднимать вопрос на следующем заседании суда. Кто, кроме местных звезд и вот этих зрителей, которые привыкли видеть их всегда накрашенных и веселых, на сцене проявился? Категории всех звезд, категории всех людей, которые публично известны, каждый на своем поприще, каждый на своем поле, в прямом смысле этого слова, проявился и показал желание свое помочь и поддержать свою страну в это тяжелое время. Футболисты, баскетболисты, наши известные чемпионы-боксеры, каждый на своем месте со своими возможностями проявился. Дайте нам следующие скрины, мы будем их с Владом обсуждать и комментировать. Спортсмены. More than 100 years old, and of course overshadowing everything at the moment are events in Ukraine, and as at all matches in England over the past few days, that is going to be... Узнаете? Спортсмены, сборная, капитан, флаги Украины, символы Украины. Я невеликий любитель футболу, але я коли дивився це відео, мене на сльозу прошибало, тому що вийшли обидві команди, глядачі на трибунах, фанати, ну і наші хлопці, які там сиділи серед футболістів, обійнялись. Я не знаю, чи вони в різних командах були. Я вас підтримую і скажу, як би в силу прошлої спеціальності і професії працював со спортом, с разными категориями, федерациями и видами спорта. Так вот, я тоже не фанат и не специалист именно в футболе. Но почему футбол? Потому что футбол один из самых массовых зрелищных видов спорта в мире. Это самая большая аудитория. Это телетрансляции. Это звезды, которые имеют миллионы фолловеров в Instagram, в Facebook, везде. То есть это одни из пропагандистов, по большому счету. И вот эта идеология, которая заложена «О спорт ты мир», она тоже была разрушена этими идиотами. Потому что у нас не только звезды футбола поддержали Украину, особенно выходцы из Украины или работающие и живущие сейчас там. Все вы видели обращение Андрея Шевченко. Все вы видели такая же категория уважаемых ветеранов спорта, Бессонов, футболисты киевского «Динамо», которые, будучи находясь в возрасте и в Киеве, взяли оружие и стали в ряды теробороны. Все вы видели наших неоднозначных, однозначно чемпионов, но неоднозначных в своих высказываниях чемпионов, Усик, Ломаченко. Они стали в ряды теробороны. Я даже не сомневаюсь, что теперь и у них нет ни тени сомнений. И вот то, что они до того говорили, мы уже от них не почуем. Однозначно. Девочки большой теннис, ребята бадминтон, федерация баскетбола, баскетболисты импортные, которые легионеры, играют в стране у нас и за границей. Все поддержали. Федерация баскетбола областная наша сделала звернення до Олимпийского комитета, до Бубки, к Сергею Бубке, с воззванием
сделать обращение в Международный олимпийский комитет о запрете участия команд сборных всех видов спорта России и Белоруссии в каких-либо возможных соревнованиях, и на сегодняшний момент это обращение рассматривается. МОК инициировал, МОК Украины инициировал рассмотрение этого обращения. Это тоже большой и сильный удар. И даже такие новые категории и виды спорта, как то, электронные виды спорта, да, которые федерация тоже у нас из Днепра. Ребята, респект вам, уважуха. Многие и ребята лично знаком, поддержали, организовали не только поддержку и развитие электронных видов спорта, но и ограничили сейчас и выбили российских участников из своих категорий электронных видов спорта. И в том числе даже опять-таки наши украинцы, здесь богатая земля на таланты, и на организаторы, и на мозг, которые организовали одну из многих и самых крепких сетей букмекерских, Парі-матч. Парі-матч – это украинцы, наши выходцы с Украины, отказались работать на территории России. То есть, в общем-то, даже такие вещи, которые, ну, являются какими-то сопутствующими спорту, но очень массовые и тоже денежные, они поддержали Украину. І треба сказати, що підтримка – це ж не просто слова підтримки. Да, вони несуть втрати, тому що Росія – це який-не-який, але ринок. Вони на цьому заробляють гроші, там будь-які змагання або видовищні показові виступи. От, тобто вони, заявляючи про нашу підтримку, вони несуть певні втрати. Це дорого коштує. Тому спортсменам нашим, спортсменам, підтримавшим нашу країну із-за границі, огромний респект і уважуха. Я думаю, ми ще не один раз побачимо і узнаємо нове обращення, побачимо нові суми донатов, как-то принято модно сейчас говорить, или же, скажем так, сбора средств на помощь армии, на помощь и поддержку страны. Это достойно. Это очень достойно. И здесь каждый из них чемпион, несмотря на свои медали и регалии. Как же у нас пошло, кроме поддержки, какие события еще проявились за это время? Дайте нам, пожалуйста, следующий альбом. Следующий альбом все-таки... Кто это у нас? Это у нас... Вакарчук. Да, который... да, на большом экране давайте нам. Это у нас британский актер. Бечель, да. Это у нас даже... Да, навіть Меладзе. Даже Меладзе, но он успел, как бы, да, и заявил свою позицию один из первых, поэтому достойно. Но, внимание... Дэвид Линч, да, то есть настолько известные персоны и личности, которых, ну, ранее очень сложно было узнать их мнение по простым вопросам, не говоря о таких серьезных геополитических, сейчас заявили о своей позиции. Дальше у нас не такие известные лица, я бы даже сказал, теперь уже совсем не будут известные. Но вот эти политики среднего уровня, я не могу их назвать даже политиками, это такие люди, выскочившие на время, временщики, ага. Пятилетки. Вот да. Единственное, что осталось от Совка у нас, это вот эти пятилетки. Да. Пятилетки, которые не досидели, а сбежали, и которые зашкварились еще раньше. Ну, я думаю, что Владу будет интересно прокомментировать это. А это депутаты, которые ты имеешь на увазе? Депутаты. Ради, там все эти новинские. Слушай, да. Я так швидко забыл их прізвище. Ну, так давай. Их и мало кто и знал. Королевская, ну, Кива. Илья Кива. Да. Ну, это Хуива, уже обозвали его. Я думаю, что единственное, да, что достойно. Королевская Наталья, ну, несмотря на лицо, симпатичная девушка. К девушкам мы никак не относимся, особенно если они уже сбежали. Левочкин. Одиозная личность у ПЗЖ. Левочкин и Левочкина. Таки да. Ну, все-таки ж брат и сестра, одна сатана. Так, Вадим Рабинович. Ну, это ж тот, который, да, хотел отстоять и защитить. Про фашистского дьявола он там кричал. Ну, вот фашистские дьяволы однозначно накликал. Да, ну и еще один тоже, да, с бородой, с окладом. В общем-то, да, за другие ценности. Православный. Православная сука, как сказал, да, один из бывших президентов Украины, который тоже проявился только на третьи сутки, одев броник и стоя где-то на непонятной солнечной местности. Устинова Александра, Абрамович Игорь. Ну, вообще люди неизвестные, говорить не стоит, но они проявились. И это депутаты Верховного Совета. Продолжайте. Депутаты Верховного Совета, на округах которых сотни тысяч людей, жителей нашей страны, рассчитывали и надеялись, что это будут их представители и это будут их защитники.
Но как и кого они защищают для нас и для вас уже давно не секрет. Они больше защищают интересы и лоббируют интересы минимум олигархов, максимум своих кошельков. То, о чем мы всегда говорили и проявляли в своей программе. Но сейчас эти люди проявились, и я надеюсь, что так как они вылетели, им уже залетать не надо. Да, я думаю, що ми їх вже не побачимо. І більше того, я думаю, що після перемоги нас чекає оновлення влади, нові вибори. І це будуть якісно нові вибори. І ми нарешті матимемо змогу обирати от дійсно достойних людей. Тому що, на жаль, до того в своєму політику ми теж жили в якихось ілюзіях, міфах, уявленнях. Ми готові були до того, щоб нас купляли. Ми готові були вестись на якісь обіцянки і не включати мізки, нам це дуже дорого обійшлось. Тепер, знову ж таки, проявлення личини спали. І я думаю, нові вибори, коли вони відбудуться, то вони будуть проходити за зовсім іншими законами. Я маю на увазі не юридичні закони, хоча там теж багато що треба змінити. Да. Але і за законами логіки, і за законами нашого уявлення про дійсно достойного достойних політика. Людей, достойного політика і тому, хто має право тепер уже після війни, после победы представлять именно народ Украины, того, который выстоял в этой войне и выстоит, я даже не сомневаюсь, победит агрессора, вот тогда уже будет точно переформатирован состав и качественно. Потому что в цій війні ми викристалізуємо свою політичну свідомість. І це вже просто зараз відбувається. Оцим покидькам ми вже цінуємо. І нових таких покидьків ми вже не оберемо. Хоча, звісно, тут не все так просто. Дурити завжди будуть, але ми вже навчені. Свідомих разна. Да, ми вже навчені. А кроме представителей політикума Київського, Верховного Совета, є люди, які на містах. На містах, в територіях, адміністративних територіях нашої країни проявились. Проявились кожен по-своєму, дуже по-разному. І слава Богу и достойное уважение, большинство из них проявились как истинные патриоты, как граждане страны и как герои. Поэтому мы сейчас проведем короткий, легкий обзор по мэрам городов, по ситуации в городах. Влад, ведя целыми сутками 24/7 новости, больше и чаще видит эту информацию. Мы сделали небольшую аналитику. Скрин на экран, пожалуйста. Було декілька. Будинок ще зруйнований. В лікарні повністю вибило всі вікна, двері. Кількість потерпілих уточнюємо. Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воює. А що він не хотів вчора палити? Кто за то, чтобы воевать? Конечно. Воевать! Конечно, воевать! Кто за то, чтобы воевать? Конечно! Это мэр Конотопа Артем Семенихин. До него было включение мэр Сергей Сухомлин, мэр Житомира. Дайте нам дальше нарезки по мэрам. Ценой нашего героизма делаем все, чтобы сохранить для наших детей их будущее. Ти знаєш, мене просто вразила сьогодні мери Маріуполь, там Херсон, Житомир, Київ, врешті-решт. Харків. Наскільки потужні і наскільки залишаються до останнього. Ну, от на Кличко зараз підвісла картинка. Але мер Конотопа сьогодні це просто номер один. На фоні того покидька з Куп'янська, мера на Харківщині, який здав своє місто, коли до Конотопа підійшли росіяни і запропонували в ультимативній формі те ж саме, що вони свого часу, позавчора буквально, пропонували в Куп'янську. Куп'янський купився, повівся, здав своє місто. Цей сказав, ні, ми будемо стояти до останнього. І люди вийшли. До речі, в Куп'янську після того, навіть як мер кинув своє місто, люди, там є шикарне відео, люди вийшли протестувати самі.
Вони були готові захищатися. Про невідворотність, невідворотність наказання. Да. А така, як це спрацювало в Конотопі? Після того, як мер Конотопа сказав, що ні, ми будемо з вами воювати, ті відійшли, знову почали перемовини і вже пішли на поступки. Що вони не будуть відкривати вогонь, що вони будуть пропускати всі гуманітарні грузи, всі місцевих мешканців, комунальні служби і так далі. Ось мер в Конотопі. Конотоп молодці. Казаки. Це працює. Казаки, які зі своїм стержнем, які, як то кажуть, зі стальними яйцями, та самий головний казак, хто в нас проявився, і хто один, я вже робив пост, я вже не раз говорив об этом, і в прямих ефірах, які веду для жителів, просто інформую ситуації в країні. И собственное мнение у меня изменилось действительно в очень лучшую сторону. И за несколько дней радикально. Это наш президент. Да, безумовно. Причому я, чесно кажучи, навіть не очікував. Я дуже критично до нього ставився, але в цих умовах Володя просто молодець. Да, яйця сталеві. І головне, що не лише яйця, він діє розумно. Нарешті він почав, ну от все, що має робити президент, він робить все. І на дипломатичному фронті, і на військовому фронті. Ну і не треба забувати, що він актор, він відчуває атмосферу. І нам дуже важливо зараз підтримати, в тому числі, свого президента. Він вартий такої підтримки, і він це розуміє. І от тут починає працювати оця синергія між народом і політичним лідером. І ми зараз демонструємо просто зразок такої синергії. Всьому світу можна у цьому повчитись. І про таку синергію, і про таке об'єднання ми продовжимо в нашій програмі. З вами програма «Проявлення». Ми бачимо кожної хвилини, кожного дня додається список санкцій до країни-агресора, додаються умови, в яких їм потрібно виживати. Тепер це умови, в яких їм потрібно виживати. Та кожного дня, кожної хвилини ми спілкуємось, ми об'єднуємося, ми гуртуємось, ми захищаємо свою Україну. Хто і як проявився в ці дні, за дні війни, как и кто стал достоин, как и кто потерял свое лицо. Более всего и интереснее всего, конечно же, делать анализ или на том, кого ты знаешь, или на личностях масштабных. Самой большой личностью и самым масштабным проявлением в истории Украины и в истории независимости Украины, как и в истории президента Украины, независимой в новейшей истории, для меня, например, стал наш президент, я теперь искренне и с чувством гордости говорю, наш президент Владимир Зеленский. Я тебе повністю підтримую, але просто давай брати до уваги, що президент, він не сам по собі. Він уособлення того, що відбувається в країні її кращих людей. І коли там так аплодують Зеленському, то це аплодують не йому як президенту, це аплодують об'єднання всіх. Да, це аплодують всій Україні. А Володя, безумовно, молодець. Ми ще подивимось, як він буде діяти після, тому що давайте не забувати, що президент – це найманий менеджер, якого ми поставили керувати державою. Так. Але те, що він робить на сьогодні, все класно. Респект і уважуха. Так от, цей респект виражається вже не тільки в том, что за несколько дней человек стал человеком, внимание на экран, человеком года, я думаю, что уже и не только этого года, но и какого-то поколения. Так и журнал Time выпустил обложку с президентом Владимиром Зеленским, как личности, которая меняет мир каждый день сейчас на территории Украины в этой войне с Россией. Так и в Times, The Times выпустила такой вот коллаж, который показал вот то, о чем мы говорили, как кажущийся когда-то кому-то несерьезный политик из КВН, выходец из шоу-биза, стал действительно, на, скажем так, лицом своей страны и объединил всех вокруг себя и показал, в общем-то, всему миру этой огромной машине и пропагандистской, и военной России, наскільки ми кріпкі, сильні в своєму желанні відстояти свою незалежність і свою країну. Ну, треба ще додати, що ти згадав про КВН.
Я думаю, про КВН ми забудемо в такому його форматі, який існує зараз, особливо в Росії. Тому що, да, безумовно, Володя зробив свою кар'єру на, там, в 90-х, коли це було ще на піку, коли КВН ще був смішним. От, коли Володя сам непогано жартував. От. А зараз треба віддати належне і тому ж кварталу, який створив свій український, ну, умовно, КВН, Лігу сміху. Але я думаю, що і сам квартал, і український гумор, вони переродяться, і вони забудуть про ті пошлі і, насправді, не смішні жарти, в тому числі про Україну і українців є, тому що було в цьому щось таке українофобське. Ще раз, ми після перемоги отримуємо нову квартиру. Нація перероджується. Я сказав нову квартиру, це теж, знаєш, по Фрейду обмовка. Тому що ми отримуємо нову країну, якісно оновлену і в економіці, і в політиці, і в тому числі в гуморі. Так і да. Как говорят у нас и в Одессе. Да. Одесса тоже не сдается, Одесса респект. Одесситы молодцы. Одесситы во все времена и во все войны со своим і, до речі, юмором. Зверни увагу, це про нову якість президента. Він врешті-решт змістив того Гриневецького, який, очевидно, був політично узгодженою фігурою, який саботував певні речі щодо оборони Одеси. Він поставив туди військового. І я думаю, ми матимемо президента вже більш жорсткого і щодо таких якраз речей. Якраз управлінчі функції, да, і рішення, да, Верховного Головнокомандуючого, в тому числі, о котором ми говорили. Так ось, що становиться знаковим, що становиться історичним, все, що остається в аналах истории задокументировано. Ну, мы все понимаем, что мы смотрели кадры черно-белой хроники Первой мировой, мы смотрели кадры черно-белой хроники Второй мировой, мы видели выступления всех лидеров, мы смотрели выступления в записи на черно-белой пленке Ялтинской конференции. Сейчас мы можем видеть это в цвете выступления нашего президента, ставшее историческим. Мы довели свою силу, довели, что мы як мінімум, такі самі, як ви. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряв. Слава Україні! Раді Європи. Реакція. Реакція усього світу, усієї Європи на виступ нашого президента. І треба сказати, що наскільки змінилась риторика, і це правильно, його як президента, коли він не проситься, типа, візьміть нас, оці речі. Він каже, доведіть, що ви нас гідні, доведіть, що ми мінімум равнозначні, максимум, да, ми вам уже нужны. Да, да, ми, да, щит, да, ми меч, который може защитить і зберечь Європу. І він робить абсолютно правильно. І це ще посил і до нас самих, як до його, можливо, самоідентифікації, виборців, для уваження. Тому що, знову ж таки, я повторюсь те, що говорив до нашої перерви. Ми підтримуємо президента, президент підтримує нас. От так працює держава, от так створюється держава. Мабуть, та позиція з протягнутою рукою, яку ходили і говорили, вона вже буде друга і тепер вже точно не в такій позиції. И как реагирует мир, и как реагирует тот же Совет Безопасности ООН, Совет Европы, на выступления представителей агрессоров? Внимание. Вы видите реакцию. Реакцию представителей всех стран мира на выступление и заявление говорящей головы, по-другому не могу назвать, ну, можно назвать лошадиной головы, вот, рашистской. Это Лавров. По должности, напомню. Він міністр закордонних справ Російської Федерації. І це, знову ж таки, про якість роботи дипломатів. Наскільки наші зараз ефективно просувають інтереси України і в Європі, і на Заході, та і не лише в західному напрямку, і в на східному напрямку, ми вже згадували з тобою і про Індію, і про Китай, і про Японію, до речі. І наскільки валиться, тупо валиться сьогодні російська дипломатія. Їм ніхто не вірить. Вони не вміють працювати, да. Ну, їм ніхто вже не вірить. Безумовно. Да. Тому же ніхто не вірить. Поэтому надо быть самим собой, надо быть на своей земле и надо быть честными со своими людьми. Это принципы построения любой демократии. И только так можно быть и впереди, и в цивилизованном мире. Продолжим то, как и кто проявился после лидеров
на уровне mm-hmm. государств, после лидеров на уровне местном. То, что сказал Влад, то, что и КВН мы затронули, сейчас мы как бы... Мы придем к простым героям, к нашим людям, которые каждодневным своим трудом, каждый своим минимальным вкладом делает этот вклад общий в победу. Но то, что сказал, очень важно и интересно. Все-таки юмор у нас есть, он свой, специфический. И то, что мы сказали, КВН, КВК, як то перекладати його на рідній або на російській мові, вот, то, що вони відскочили від Маслякова в своє время, опять-таки, розумію, що він ретроград, да? Остався в прошлом і щемил їх всіми франшизами. Це всі історії вже, історії КВК, як то кажуть. Но наш народ непобедим. Наш народ непобедим не только силой духа, наш народ непобедим вот той вот силой юмора, которая даже в тяжелые военные времена проявляется, выкристаллизовывается и делает и дает нам новые мемы и приколы. Потому что это тоже одна из, как у писателя, механизм и оружие – это ручка, как у журналиста, наверное, камера и микрофон у оператора, так вот у людей творческих и у людей нашего народного юмора появились мемы, появились приколы, которые тоже войдут в историю. И тоже войдут в историю, но в историю, наверное, уже юмора. Давайте же посмотрим и немножко улыбнемся, переключимся на то, что появилось за эти дни и что стало мемами. Вайс, русский корабль, иди. Куда? Молодец. Внимание на экран. Еще раз, пожалуйста. Вальс. Русский корабль. Иди. Куда? Ах, повторите еще. Это стало уже мемом. На это можно смотреть вечно. Это стало уже мемом. Это стало заставками на аватарках многих наших пользователей в Инстаграме, Фейсбуке. Это была попытка оседлать эту тему одним из банков, банков украинских. В общем-то, это останется в истории теперь надолго, потому что некоторые делают, я не знаю, насколько это тоже правда, но это достаточно интересно и весело, делают тату «Русский корабль иди на» бесплатно. Вот, поэтому, да, новые мемы, мемы нашей войны, улыбки и юмор, который все равно присутствует всегда в любой самой тяжелой ситуации, то, что спасает, поддерживает и объединяет. Продолжим. Ну, что тут комментировать? Влад, це знаменитий вкрадений БТР, ну, або якась там радіолокаційна станція на базі БДРМ, там БТР, вот, і за которой біжить вот эта теряє тапки, як я говорю, да, біжить не сложившийся управляючий водитель этой техніки. Ні, так треба ж зрозуміти рівень оцього екіпажу. Тобто наш фермер на тракторі під'їхав. Що вони в цей час робили? Де вони були? Він зацепив. Да. Ну нічого, згодиться. В хозяйстві все згодиться. Да. Наші ребята хазяйнувіті. Вот, як теж ходять шутки, що, в общем-то, після війни ребята з РФ обвалили цены на металлолом. Вот я думаю, что это тоже так. Но им еще долго его восстанавливать. Восстанавливать и нашу промышленность, и наши дороги, и наше народное хозяйство. Поэтому металлоломом одним не рассчитаются. Продолжим мемы, которые родились за эти дни. Дай Боже здоровья. Что дать? Не понял. Вы что, хлопцы, казали турист? Це ж москаль. Точно? Москаль. Я не москаль. Я заблудился. Ой, ти не заблудився. Ти знайшовся. Так вот, это тоже, несмотря на то, что это все-таки из одного из сериалов, и в том числе из российского, но очень ярко и точно передано и настроение, и категорию вот этих потерянных, потеряшек туристов, которыми они пытаются все сейчас себя представлять, будучи действующими армейскими чинами, солдатами, которые все заблудились, все ехали на учения, все не знали куда.
І зверни увагу, наскільки спростовується мерзенність у цієї російської натури, коли в 2014-му вони всі клялись там в соціальних мережах і повторили всю свою пропаганду. Їх там нет. Это Донбас воює. Шахтери, трактористи Донбаса. І тепер все, знову ж таки, все проявилось. І найголовніше, що вони цього не відкидають. Вони не брешуть, що вони брехали в 2014 році. Це для них нормально, виявляється. От таке лицемірство, от така підлість, підступність. Ну, от тепер все, навіть ідіотам вже все зрозуміло. Ну, так. Да. От уже і не смішно. Ну, меми возникали, возникають і будуть возникати. Ми будемо їх тиражувати, ми будемо їх підтримувати, тому що ми люди з юмором, нація весела і находчива. То, що бачимо і продовжуємо підтверджувати. Множество мемов и интересных ситуаций, которые еще не нашли своего подтверждения вот так вот документально, но уже витают. И бабушка с пургеном, и тетка, которая в уличном туалете спалила, и те, кто, да, встречал и кружил, и документы воровал, и ребята с Троещины или с микрорайона Киева. За Заболонье, да. То, как говорит, вы еще до Троещины не доехали. Которые куском асфальта вывалили, да, одного из механизаторов, как я говорю, БТРа, и забрали весь состав. Так, а бомжи днепровские? Красавчики. Це абсолютно реальна історія. Я спілкувався з тими волонтерами, які саме з цими бомжами працювали. Отлично. Все для победы. Вот сейчас вот этот лозунг и многие лозунги из прошлого, пусть уже декоммунизированного, за которые так боролись, в общем-то, декоммунизацию, они становятся актуальны и объективны. И даже вот эти вот простые вещи и лозунги «все» и «все для победы», «все для фронта», он сейчас актуальный. Поэтому со многих вещей можно улыбнуться про себя, но они должны быть восприняты достойно. Насправді це глибокі речі. Гарний гумор, він тоді тому і гарний, що він глибинні речі якісь в собі несе. І це якраз то, к чому ми прийдемо в следующем нашому блоці програми. Це про народних героїв, про тих, хто кожен на своєму робочому місці і просто своїми поступками ежедневними в быту підтримує, делает і ободряє, як мінімум, наших воїнів, які захищають там нас, сім'ї, своїх дітей, нашу землю. Ну, или же, да, тех, кто нас поддерживает извне. У нас есть действительно братья, вот это можно сказать братья, по крови, по духу независимости, по, скажем так, отношению к россиянам и к их агрессии. И одним из таких проявлений, опять-таки проявлений и подтверждений этого, ставший тоже уже мемом, короткий разговор и диалог. Морячки на связи. Нет, это у нас Павел Ткаченко, который будет в следующем блоке из наших местных ребят. А морячки на связи – это наши братья-грузины, которые, как вы все помните, отправили их в то же плавание, куда и отправили наши герои с острова Змеиный, военный русский корабль. Но только эти еще и мы подсказали, чем они могут пользоваться. Сакартвело отожгло. Так и да. Респект и уважуха. Они тоже знают эту мерзость, они тоже страдали и страдают на своей родной земле от агрессии России и их политики. Поэтому, я думаю, это именно те люди, которых больше всего можно назвать братьями. Братьями по духу. Да. Але, з іншого боку, не треба забувати, що Україна відкликала свого посла із Грузії. Тому що, коли... Он проявився теж. Да. Коли рядові грузини проявляють себе ось так, і безумовно вони нас підтримують, в той же час грузинський уряд, він блокує. Японія вже дозволила своїм самураям приїжджати в Україну, воювати за Україну. А Грузія не дозволяє своїм добровольцям. А добровольців там багато, як ми бачимо. От вони їх не відпускають. До речі, я вже бачив пости ФБ моїх друзів, які також за кордоном, які також організовуються у групи, та вояки, які готові поїхати на підтримку. Так, ти ж знаєш інформацію, що французький легіон, міжнародна така воєнізована організація, яка чисто комерційна, але за своїм устоєм та своїми правилами, вони дозволили українцям, які легіонери на контракті, це достатньо жорсткі умови контракту і служби там, вони дозволили їм на час війни приїхати, бути откомандированими з повним довольствием, з повним фінансовим обезпеченням, в повному бойовому комплекті із запасом БК, боєкомплекта, приїхати на територію країни, своєї родини, захищати себе і свою країну. Вони надали їм відпустку, причому оплачувану. Але, знову ж таки, треба звернути увагу, що ми не граємо в оці ігри, їх там нет.
Всі, хто до нас приїжджають, ми їх не приховуємо. І оті росіяни, ще коли насправді всього цього не було, вони розповідали ці страшилки про латишських стрілків, там прибалтійських снайперів, польських найомників, негрів, там якихось. Ви про це розповідали? Так тепер ви це отримаєте. Ви дійсно є інтернаціональні бригади. У нас дійсно є і роти, і батальйони. Ви бачили звернення білорусів. Создали роту. Да. Мы видели звернення ребят чеченов, создали роту. Мы видели звернення ребят латышей. То есть, в общем-то, все, кто поддерживает Украину в своей борьбе в независимости все эти долгие годы, они проявились. Они проявились в своей поддержке реальной, даже во время войны. Ну и как же, конечно, проявляются наши люди? Те, кто каждый день... Каждый, как я говорю, и обращаясь, делая свои видеовключения в Facebook, я говорю, что каждый в силу своей возможности, специальности или умения, навыков может быть полезен. Полезен своей стране, своему городу, своей семье. И вот этим своим собственным вкладом делать вот тот общий вклад в нашу победу. Такие люди здесь рядом с нами, такие люди у нас на включениях, такие люди у вас рядом. Это люди, которые ежедневным трудом или же своими действиями приближают победу и делают все для того, чтобы она была быстрее, с минимальными потерями для нас. Много наших земляков работает за границей. Много наших земляков работает здесь, на удаленке. Так, ребята, вот это пример, скрин с Фейсбука. Наши ребята, днепровцы, создали компании, команды, айтишники. В свое время Safe EcoBot. Да. Safe EcoBot, который мониторил экологическую ситуацию, показывал показатели экологического благополучия и т.д. и т.п. Они набили достаточно большую аудиторию по всему миру. Это стало программой вирусной. Многие переустанавливали эти программы и делали аналоги в других странах. Вот. И порядка около миллиона подписчиков на эту программу Safe EcoBot в 140 странах. И в 14 странах Европы она просто уже как постоянное приложение в телефоне. И ребята перепостили на свой этот Safe EcoBot, на всех своих подписчиков, вот те события, которые происходят сейчас в Украине. Дали информацию объективную, открыли чаты, открыли фото, видео, все то, что происходит в онлайн-режиме. И тем самым ведут свою борьбу и показывают, открывают правду о событиях, происходящих сегодня и сейчас в Украине, всему миру. Это тоже плюс, это тоже наши. Это наши рядом здесь, ваши соседи, ваши друзья. Они могут быть выглядеть ботанами или айтишниками, но они делают, поверьте, не меньшую работу, чем многие на передовой, стоящие под градами и пулями. Каждый делает то, что может. Ночами ребята сидят, атакуют, делают DOS-атаки. Кто-то варит ежи противотанковые у себя на предприятии. Кто-то печет хлеб. Кто-то развозит этот хлеб в мирном городе. Кто-то везет его на передовую. Волонтеры находят автомобили, находят, чем их заправить, пакуют, перефасовывают всю ту помощь, которую даете им вы, и везут на передовую. Поэтому каждый ежедневным своим трудом делает тот маленький вклад. И у нас таких людей множество, и, конечно же, Днепр и больница Мечникова, ни для кого [S2] Да. [S1] Не секрет, это центр, центр и в первую и сейчас, в первую имеется в виду 2014 года агрессию. И сейчас центр помощи раненым, нашим воинам. Днепр показал пример всей стране, наверное, всему миру о первых днях очереди на сдачу крови. Мы уже говорили не раз. Доки в Росії вишукались черги в банкомати, у нас вишукались черги в військкомати і на здачу крові. Ось знову ж таки різниця між двома країнами. Так, це теж те, що може зробити кожен. Это то, о чем надо говорить, людям предлагать, давать информацию, куда идти, с каким комплектом документов, в каком состоянии физиологическом, физическом, какая кровь нужна, чтобы тоже не создавать очереди. Потому что на какой-то момент была информация, что накопили определенную группу крови достаточно, но очень редких было мало. То есть это все надо знать, понимать и действовать согласно ситуации. Так в теробороні вже місць не вистачає. Уже розумієш, вимушені відмовляти. Хоча ті, кому відмовляють теробороні, вони все одно допомагають, чим можуть. Пример. Поки ми були сиділи на перерыві, був об'явлений збор на бронежилети для тероборони. Угу. Наші європейські партнери підтягують там броніки, які лежать на запасниках во всіх странах НАТО, там з різних лет. Викуплено було після початку збору в течение часа. Вся партія, собрані гроші і викуплено, не буду говорити кількість, але в течение часу
организовались, выкупили и уже организовывают сейчас логистику, доставку через наших, опять-таки, партнеров, поляков. Спасибо, респект и уважуха. Приняли множество программ поддержки, программы поддержки беженцев, программы поддержки легкого пересечения границы, программы поддержки адаптации, ассимиляции на территории Польши, программы поддержки даже в простых бытовых вещах, проезд при наличии паспорта гражданина Украины в общественном транспорте в Польше бесплатный. Какие-то такие простые мелкие вещи, которые кажутся неважными, но они очень важны именно в этот момент. І треба сказати, що знову ж таки різниця між двома країнами. У нас всі стали як один допомогти, хто чим може, хто що вміє. І знову ж таки організовано, щоб не створювати, щоб просто не заважати. Не вмієш стріляти, не йди в оборону. Але ти можеш колотити коктейлі, ти можеш зварювати ці їжаки. Ну є безліч справ, якими ти можеш займатися, і якими ти фахово займаєш. Айтішники атакують російський інтернет. В той же час в Росії. Навіть російська пропаганда нічого слова не мовить про якийсь волонтерський рух в Росії. Вони свої трупи не хочуть забирати. Вони до сих пор делають вид, що нічого не відбувається. Да, да, да. До сих пор. Возвращаясь к тому, что они пусть свои трупы даже и не забирают, у нас лучше солнечных взойдет. Да. Но пусть их все равно будет меньше, и пусть их вообще не будет на нашей земле. А наших героев и наших воинов мы восстанавливаем, мы бережем, мы спасаем. Это происходит в больнице Мечникова. Это пост Сергея Рыженко, главврача больницы Мечникова. Мы его неоднократно приглашали и просили на включение. Но понимая его режим и ритм сейчас, это нереально. Поэтому смотрите, читайте в соцмедиа, смотрите в системе. Это те люди, которые каждый день, каждый на своем рабочем месте, медики начинают, главврачей, оперирующих хирургов, медсестер, медперсонала, который помогает, поддерживает, нянечек, всех на любой своей, скажем так, месте работы, водитель скорой помощи, крайне важный человек. Все на своем рабочем месте бросились и помогают. Да, я додам, що якщо от продовжити цю тему мемів, очевидно, що лікарня Мечникова стала першим взагалі мемом і дніпровським мемом у цій війні, починаючи з 14-го року. При тому, що інші наші медики, будь-яка лікарня, не знаю, 16-та, 4-та, будь-яка військовий шпиталь, вони не гірші. Ну от просто так сталося, що Мечникова стала інтернет-мемом. І це безумовно класно. І за всі ці 8 років вони тільки підтверджують свій статус. Ну, і ти бачив сьогодні новини, теж якби руководителю служби воєнної медицини, да, президент присвоїв звання Героя України. Це теж наш виходець, наш земляк з Дніпропетровщини, з Дніпра, учився в Дніпропетровському медицинському інституті. Вот. Поэтому всі об'єднались в єдиний кулак. Ну и как мы говорим, не только мемы, не только юмор поддерживает друг друга в этих непростых днях и ситуациях, а простые люди поддерживают друг друга. И я хочу тебя спросить, и твое мнение, ты считаешь, есть право у людей и возможность даже в таких ситуациях тяжелых и сложных в эти дни жить, быть в надежде на чудо, на что-то лучшее, на какие-то осуществления своих мечт и желаний? Руслане, так вони так і живуть. Ми за це і боремося. Тому що, да, війна змінила наші плани, але війна не змінила наші прагнення і наші цілі, і нашу життєву мету. Я спілкувався за ці дні з величезною, наприклад, з солісткою Одеської опери, або з нашим відомим актором, який грав там позивний Бандерас. Солістка Одеської опери, вона зараз, зрозуміло, не може виступати, вона носить їжу на передову нашим бійцям. Актор пішов і воює. Але з усіма з ними ми говорили про те, що після війни поїдемо в Одесу слухати концерт цієї солістки. Після війни будемо дивитись і ходити на прем'єри фільми з нашими акторами, які зараз воюють, або співаками, які теж зараз воюють. Ось це. Да, війна зруйнувала наше сьогодення, але вона не зруйнує наше майбутнє. І за це майбутнє ми сьогодні і боремось. Да. Так от, щоб мечти осуществлялись, ми навіть во времена війни і в ці дні осуществляємо мечти.
У меня есть близкая знакомая, хорошая семья, прекрасная. Она медик, медик первой ланки, как то кажуть, работает на скорой помощи. У нее двое деток прекрасных, один 16, второй 10. И муж простой, наш хороший парень, автослесарь, пошелший в терроборону, помогающий армии. А она ездит на вызовы, забирает и подбирает всех людей, которые раньше была ситуация с ковидом, и уже перестали бояться эти медики, выезжая по десятку раз в сутки на вызовы. Сейчас, говорит, у многих панические атаки. Вот. Но, говорит, приехала недавно к одной из таких паникерш, дала ей такой встряски, что то и теперь долго не будет панической атаки. Медикаментозное лечение не понадобилось. Так вот, так, к осуществлению мечты. И была одна из мечты, которых мы обсуждали, говорили в быту просто. Говорит, вот бы когда-то тебе посмотреть на канал, как у вас происходят съемки, программы, телепередачи. Я говорю, да я когда-нибудь еще и про тебя скажу. Так вот, я сегодня осуществляю одну из ее мечты. Говорю про нее, Ольчик. Это она, это ее старший сын, которому 16 лет, Рома, которого она взяла с собой и вот уже вторые сутки вместе на скорой помощи ездит и помогает, и выполняет свою ежедневную работу, потому что тоже прошли у них еще до войны сокращения, тоже была напряженная рабочая неделя. И вот так вот ребенок решил поддержать мать, и вот так вот они вместе теперь. Он не работает, он без опыта, но он вместе и он помогает. Вот это объединение семей, вот эта помощь каждого из нас, кто в это тяжелое время поддерживает и помогает друг друга. Вот это то, о чем надо говорить, это то, что надо показывать. Да, можно я доєднаюсь до твоих привітань? Пані Ольга, вам і вашому сину величезна повага. Молодці, просто класні і... И таких людей, они ж не одиниці. Десятки и сотни. В каждом городе есть такие люди, такие примеры. Поэтому я говорю, что в том числе и наша программа, и наше призвание, как журналистов и медиа, давайте показывать этих людей. Не только герои, первые лица страны, не только герои, и, конечно же, герои, и как наш призрак, которого сегодня прошла информация. О, сбили, все. Да жив, приземлился прекрасно, получит новый самолет, будет их хуярить еще больше. Все, каждый герой на своем рабочем месте. Мы все герои своей страны, только проявляйте это. І знаєш, що я ще скажу ще про одних героїв, їх багато, і напевне, що ми ніколи не дізнаємось їхніх прізвищ, але і вони і самі не хочуть, напевно, що цього не прагнули. Я про людей, які сьогодні вийшли в Конотопі і зупинили агресора. Сотні людей, якщо не тисячі. Да. Я про людей, які сьогодні знову-таки вийшли в Енергодарі і зупинили агресора. Їх ніхто не виганяв. І розумієш, от ти жив мирним життям, а сьогодні ти без зброї. Нація пішов на танки, і ти їх зупинив. Ідентифікуємося як нація. Ось це герої справжні, і з такими героями ми Україну вже не втратимо. І я просто... Слухай, у мене фантазії не вистачає, якою стане країна, Україна після перемоги. Дай Боже. Я думаю, ми будемо ще говорити про українське і економічне диво, і культурне диво, і наукове диво. У нас великі перспективи попереду. Як говорив президент після виборів, у нас кожен президент. А тепер, во время війни і після, ми скажемо, у нас кожен герой. Тому що ми боронимо свою рідну землю. Мы каждый герой на своем рабочем месте. Кто не сдался, не сложил лапки, не свалил и не сбежал, кто помогает в меру сил и возможностей. Не всремося, прорвемося. В одном разе. Все будет Украина. Героям слава! Смерть врагам! Смерть врагам! С вами было «Проявлення».